Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин п'ятниці, 14 вересня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ми розповімо про таке. Жителі Миколаєва Хмельницького району вимагають відремонтувати дорогу до центру ОТГ. Перша партія бебі-боксів надійшла в область. У чемпіонаті області з легкої атлетики в Хмельницькому змагалися майже 150 спортсменів. Жителі Миколаєва Хмельницького району вимагають відремонтувати дорогу, що сполучає їхнє село з центром об'єднаної тергромади Чорним островом. Це відрізок міжнародної траси Т-2302 з сполученням Чернелівка-Городок-Смотрич. Дорогу побудували у 70-х роках ХХ століття. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Дороги в нас нема і не було. Зараз йдуть тяжкі машини, і дороги взагалі не буде. І так виходить, як коло железної дороги живемо. Ось так виглядає дорога, про яку говорить жителька Миколаєва Світлана Караченська. А її односельчанка каже, від вантажівок, які проїжджають через населений пункт, у неї руйнується хата. То все хотора ходить, які йдуть ці тяжелими. Це ж вагони йдуть, це ж не машини, вагони. Ще перше, як ми строїлися, такі машини не ходили, як зараз. А зараз машини ходять, ми мусили хату зв'язати. Сарай мусили зв'язати, бо він розсипається. Цю дорогу, яка є частиною міжнародної траси Т-2302, побудували у 70-х роках ХХ століття. Староста села Миколаїв Зоя Горохівська розповідає, торік до служби автомобільних доріг в Хмельницькій області зверталася тричі, аби дорогу відремонтували. Надали відповідь, що немає коштів. Закінчилися кошти. В цьому році я написала лист 26.03.18 року, та на даний час вже пройшло півроку і я не отримала відповіді. Дорога дуже в жахливому стані. У Миколаєві проживають 290 людей. Через розбиту трасу сюди відмовляється їздити рейсовий автобус, каже староста Зоя Горохівська. Автобуси не хочуть їхати з дитини. В нас їздило багато. Білогірський, Теофіпольський автобус через село Миколаїв. На даний час вони відмовляються, бо дуже погана дорога від Чернелівського перекрестка до Чорного острова. Заступник начальника обласної служби автодоріг Леонід Нечай каже, за ремонт відрізку траси між Миколаєвом і Чорним островом підрядник візьметься наступного тижня. З понеділка асфальтобетонний завод буде запущено. Що стосується Миколаєва, там трошки інша технологія буде, тому що частину будуть вони ремонтувати також асфальтобетоном, а все остальне будуть щебеневою сумішу. А десь на слідчій неділі ця робота буде, не буду обіцяти, що повністю вся виконана. Цього року на ремонт міжнародної траси Т-2302 грошей Кабмін не запланував, каже Леонід Нечай. Тож ями засипатимуть за рахунок коштів експлуатаційного утримання. Скільки це коштуватиме, Леонід Нечай не сказав. Михайло Жила, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Першу партію бебі-боксів отримала Хмельниччина. Це 481 пакунок малюка. Їх розподілили між пологовими будинками області, повідомив заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення Микола Дідик. За його словами, цих бебі-боксів наразі вистачить для тих жінок, яких виписали з пологових, починаючи з 1 вересня. 1 вересня по 13 вересня зафіксували ми всі разом з департаментом охорони здоров'я 397 жінок. В роддомах є ці бебі-бокси, понятно, що їх всіх не вистачає, бо ще другу партію ми чекаємо. Щодня у пологових будинках Хмельниччини народжується середньому 25 малюків. За словами Миколи Дідика, друга партія бебі-боксів, а це 1019 пакунків малюка, надійде в область наступного тижня. 1300 індивідуальних лічильників до кінця року безкоштовно встановить споживачам області ПАТ «Хмельницькгаз». Йдеться про тих абонентів, які користуються газовими плитами, каже технічний директор компанії Олександр Лоб. Найбільше лічильників встановлять в оселях жителів Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Славути та Старокостянтинова. За словами Олександра Лоба, з початку року безкоштовні прилади обліку газу з'явилися в помешканнях більше як 3000 жителів Хмельниччини. Кошти на їх закупівлю та встановлення закладені у тарифі на газ. Загалом для області це 13 мільйонів гривень. Олександр Лоб каже, не всі абоненти нині погоджуються на встановлення безкоштовних лічильників.
Це одиниці. Получається, на під'їзд, на стояк, одна-дві квартири можуть бути, от, де залишилося. Що для того, щоб встановити, зупинити, людина дверей не відкриває, вона не хоче, от ми не можемо поки там деякісь квартири поставити. Але в нас є терміни, і є термін, яка до 1.1.19, що ми 100% це питання закрили. Цих людей ми будемо переводити на граничні норми. Граничні норми, відповідно, вищі, як вони рахуються, це соціальна норма зараз. Тому, якби людина потім подумає, ну, але це є теж питання, хоча гранична норма – це одна людина, а проживає три. Ну, будемо всіма способами працювати для того, щоб все якби забезпечити. Ні, будемо подавати на суд, тому що терміни є, якби не було. І через судове рішення будемо добиватися, щоб все-таки абоненту встановити цей прилад обліку. Далі у випуску ви почуєте. Пам'ятну дошку Симону Петлюрі відкрили у Старокостянтинові. У Хмельницькому відбувся чемпіонат області з легкої атлетики. Пам'ятну дошку Симону Петлюрі відкрили у Старокостянтинові. Меморіальний знак встановили на стіні будинку, де розміщений міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Про це нам повідомив голова комітету громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий. Фото з відкриття пам'ятної дошки ви зараз бачите на екрані. Саме у цьому будинку у 1919 році відбувалась остання урядова нарада за участі голови директорії Української Народної Республіки Симона Петлюри. Тоді місто опинилось у вирі визвольних змагань 1917-1920 років. Старокостянтинів став тимчасовою столицею директорії, і Симон Петлюра приймав тут присягу січових стрільців, повідомив Сергій Худий. У Кам'янці-Подільському збиратимуть гроші на операцію з пересадки нирки бійцю об'єднаних сил Назару Опришку. Для цього влаштовують благодійний ярмарок. Його координатор Тетяна Дембіцька повідомляє, відбудеться ярмарок 22 вересня на площі Вірменський ринок з 11 до 17 години. Там можна буде придбати роботи кам'янецьких, хмельницьких та франківських художників та майстрів Ірини Боднар-Кляпетури, Вадима Куріловського, Олени Школьник та інших митців. Усі зібрані на ярмарку гроші передадуть Назару Опришку. Марш «За права тварин» відбудеться 30 вересня у Хмельницькому, повідомляє організатор заходу Юлія Мазур. Це всеукраїнська акція, до якої доєднається 21 місто. Стартує марш о півдні біля кінотеатру Шевченка, закінчиться на Майдані Незалежності. За словами Юлії Мазур, участь у ході можуть взяти всі охочі без попередньої реєстрації. Основна мета – це те, щоб привернути увагу суспільства, громадськості до прав тварин. Тому що тварини, вони самі за себе говорити не можуть, і ми повинні їх захистити і їм допомогти. Тобто це розвиток гуманності і хорошого ставлення до тварин. Для того, щоб взяти участь в марші за права тварин, не потрібно ніякої попередньої реєстрації. Долучитися може будь-хто, головне – бажання. Можете брати своїх домашніх улюбленців, тому що в минулому році був приклад, всі приходили там із собачками. З кішками було дуже гарно, тому що вони теж мусять показати, що вони в нас є і їх є багато. Юлія Мазур каже, такий всеукраїнський марш «За права тварин» у Хмельницькому відбудеться вдруге. Нагадаю, у 2016 році обурені ставленням до звірів у цирках та зоопарках зоозахисники розпочали акції протесту. Минулого року мітингарі збирали підписи під петиціями за прийняття закону про жорстоке ставлення до тварин та про внесення лосів до Червоної книги України. Ці дві петиції підтримали парламент і уряд. Близько півтори сотні учасників змагалися впродовж двох днів у Хмельницькому на чемпіонаті області з легкої атлетики. Це юнаки та дівчата 2001 року народження та молодші від них спортсмени. У програмі змагань були біг на короткій і середній дистанції, біг з бар'єрами, стрибки в довжину, висоту та потрійні, спортивна ходьба і легкоатлетичні метання. Більше розповість Світлана Поробок. Чемпіонат області з легкої атлетики у Хмельницькому – це відбіркові змагання на чемпіонат України. Тому на цих змаганнях є всі легкоатлетичні дисципліни, які будуть представлені на чемпіонаті України. Тож у програмі – біг на короткій середній дистанції, біг з бар'єрами, спортивна ходьба, стрибки в довжину з розбігу, стрибки в висоту та потрійні стрибки, легкоатлетичні метання.
Це відкритий чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2001 року народження. Він є відбірковим до чемпіонату України, який буде проводитися в Дніпрі 29-30 вересня. У забігу юнаків на 200 метрів переміг спортсмен зі Старокостянтинова Богдан Авдіїв. Його результат? 23.0. Я думаю, що зміг би краще пробігти, але після літніх канікул трошки тяжканько виступати на змаганнях, але що маємо, то маємо. Спортсмен має наміри покращити свій результат до чемпіонату України на 0,1 секунди. Тому, каже, вирішив тренуватися інтенсивніше. Думаю, в два рази більше, в два рази тяжкіше тренування. Більше силових, скоростних тренувань, щоб дуже добре показати себе на Україні. У стрибках у довжину серед дівчат перемогла Валерія Стрілецька зі Старокостянтинова. Вона стрибнула на 4 метри 78 сантиметрів. Дівчина каже, спеціалізується не на цій дисципліні. Я, можна сказати, пригала другий раз на змаганнях чи третій. Я займаюся 100 метрів і потрійним прыжком, то цим результатом я, можна сказати, не дуже задоволена, хотіла пригнути за 5, але все рівно, так як це третій раз на змаганнях довжина, то результат більш-менш нормальний. У забігу на 400 метрів з бар'єрами найшвидшою була спортсменка з Городка Анастасія Палецька. Вона здолала свою дистанцію за хвилину 15 секунд і каже, ця дисципліна легкої атлетики та саме ця дистанція її улюблені. Ні, не важко, хоча ми спочатку не встигали, але я прийшла, зібралася і пробігла як треба. Це моє врожджене, як так можна сказати. Переможеця в спортивній ходьбі на 2000 метрів Дар'я Лещенко також готується до чемпіонату України. І сьогоднішнім своїм результатом дівчина, каже, незадоволена, хоч і посіла перше місце серед старших від себе учасниць. Я, як кажу, дожидала кращого, що маємо, то маємо, значить буду більше тренуватися. Я тренуюся, все я захочу, я буду. Не потрібно не заставляти і так це все. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Змагання з легкої атлетики закінчилися, повідомила секретар чемпіонату області Тетяна Філонюк. І судді визначили командні місця. Серед міст у трійку призерів увійшли команди Старокостянтинова, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Серед районів трьома кращими судді визначили команди Полонського району, Старокостянтинівського і Дунаєвецького. У велосипедисток нашої області сьогодні був другий день змагань на чемпіонаті України з велоспорту на шосе у Львові. Тренер Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик повідомляє, у другому етапі змагань учасниці мали групову кільцеву гонку. Жінки їхали 100 кілометрів, це 5 кіл протяжністю 20 кілометрів з підйомом у 12% на відрізку 1200 метрів. Хмельничанка Вікторія Мельничук фінішувала в цьому заїзді третьою. Юніорки сьогодні долали 3 кола. Це траса в 60 кілометрів також з підйомами. Представниця нашої області Вікторія Пархомюк першою завершила гонку. Юлія Каленюк – третю. Завтра та в неділю на учасниць чемпіонату України чекають ще 2 групові гонки, після чого, за підсумками усіх етапів, судді визначать призерів. І це було останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі.